вам розповім одну таку фішку, якщо, наприклад, на цьому знімав відео, як прискорити телефон. І в одному з частин я розповідав про те, що можна відновити телефон до заводських налаштувань, якщо у вас щось з телефоном сталося. Але, наприклад, ви щось собі встановлювали, і або до вас прийшов на телефон вірус, або на планшет, і щось з ним сталося, і він нормально не працює. І я вам розповім, як можна відновити телефон до заводських налаштувань, але за допомогою встановлення передня прошивка, яка у вас була, не просто повернути до заводських налаштувань, а взагалі відновити і поставити прошивку як нову, як на новий планшет взагалі. В передньому році я навіть знімав відео у мене на каналі, як можна встановити Android 5.0 Lollipop на Nexus 7 вручну. Звісно, ви можете використовувати цю, але я знайшов більш простіший метод, і саме про нього я вам розповім. Також ви можете замість цього методу використовувати і цей метод. І так розпочинаємо. Так, для початку ми беремо і заходимо на сайт developer.google.com і шукаємо наш телефон Nexus. Nexus або планшет. І в мене, як ви знаєте, Nexus 7 2012 року. Думаю, скоро, можливо, заміню його. І що ми робимо? Ми беремо просто і завантажимо архівчик його і скачуємо собі його. Беремо і завантажуємо в будь-яку папку. Саме простіше, це беремо і завантажуємо якусь завгодну папку. Беремо, завантажуємо, потім що ми робимо? Потім після цього ми повинні зайти і завантажити ADB-драйвери, ADB-програму. Це ми приходимо за посиланням, яке буде під відео, беремо і завантажуємо його з Mail.ru. Беремо і завантажуємо будь-яку папочку. Потім що робимо? Ми беремо, переходимо в цю папочку, куди ми її завантажили, ось, і нажимаємо ADB. Потім після цього ми натискаємо тут, запитується, чи можна підключити, натискаємо букву Е, тобто Yes. Потім Install System Vibe, натискаємо Yes. І потім що робимо? Ми тепер повинні встановити драйвера на наш телефон. Для цього ми беремо наш планшет, і з самого початку ми повинні вставити наш USB-кабель в комп'ютер або в ноутбук і підключаємо до самого планшета USB. Потім що ми беремо і переходимо в налаштування. Потім переходимо в налаштування і шукаємо про пристрій. Тут ми знаходимо наш номер складання або номер збірки, тапаємо по ньому 10 разів. І ми стали розробником, як ви побачили. Тепер що ми робимо? Тепер ми переходимо в безпеку або безпечність на російській, і потім що робимо? Ми шукаємо невідомі джерела в адміністраторах пристрою і натискаємо «Погоджуємось». І ми так підтримали. Тепер що ми робимо? Тепер що, коли ми включили параметри розробника, ми повинні зайти в параметри розробника і зайти в налагодження USB і натиснути «Так». Тепер ми погоджуємося і дозволити для цього комп'ютера. Натискаємо. Ми погоджуємося. І тепер що ми беремо і переходимо сюди і натискаємо Do you want to install USB drive? І продовжуємо, натискаємо Yes. Потім чекаємо, відбувається встановлення драйверів, як бачите, знайшло наш планшет. Тепер чекаємо, поки встановиться USB драйвера. І як ви бачите, у нас встановилися USB драйвера. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо і, як бачите, у нас з'явився такий архівчик, коли ми встановили ADB setup driver, що ми беремо цей архівчик і розпаковуємо на диск C. Диск C і створюємо там папку ADB. Бачите, ми створили папку і тепер беремо цей архівчик Android SDK і розпаковуємо його весь сюди, на диск C. На диск C в папку ADB створимо і, як бачите, я вже зробив, і беремо і ту прошивку, яку ми завантажили для нашого планшета, відкрився. Зараз ось на касі, що ми робимо? Ми беремо всі ці файли і копіюємо в диск C, там де був створена папка ADB. Беремо і розархівуємо його в цю папочку. Вона запитає в мене, чи хочу замінити або ні, і ми все розархівували. Тепер у нас створені папки, файлики. І що ми робимо? Ми беремо і запускаємо командну строку на нашому
комп'ютером заходимо на шланг. Якщо у вас Windows 10, то беремо і шукаємо ось систему Windows і запускаємо командний рядок. Після цього, що ми робимо, ми беремо, пишемо. Потім після цього ми беремо і пишемо CD пробіл C дві крапочки, потім ставимо такий значок і пишемо ADB. Вказуємо директорію, тепер у нас ADB, і тепер що робимо? Тепер пишемо ADB devices, щоб відобразили наш планшет. При цьому у нас планшет повинен бути підключений до нашого комп'ютера. Бачите, по USB. У нас ADB і пишемо ADB devices. Якщо ми все правильно зробимо, то наш девайс відобразиться і вкажеться його номер, пише девайс. Потім після цього, що ми повинні, і, як ви бачите, у нас підключений при цьому телефон, відображений, і тепер що ми пишемо ADB reboot loader. Натискаємо, і як бачите, наш планшет перезагружається, він перезапустився в bootloader, попав. Тепер що ми робимо? Ми бачимо, якщо у нас планшет був розблокований бутлодер, це відображається в нас на планшеті внизу, щоб ви можете побачити, як бачите, у нас lock unlocked. Lock state unlocked. Це в нас відображається, що у нас розблокований бутлодер. Звісно, ви можете його, якщо у вас не розблокований бутлодер, то ви повинні писати в командній строці fastboot. Fastboot om unlock. Якщо у вас не розблокований, то ви вводите цю команду, потім ви натискаєте Enter, і у вас буде на планшеті відображатися, щоб ви, чи ви згодні з тим, щоб розблокувати бутлодер, ви натискаєте Yes і все. Якщо у вас розблокований бутлодер, то після цього ми беремо, і переходимо на папочку Disk C, куди ми закинули всі файли в ADB папку, і беремо і перейменуємо файл, який у нас був закинутий, бутлодер, назва нашого планшета або телефона, 423, це номер збірка, яка є, яку ми завантажили, і перейменуємо її, і даємо їй ім'я бутлодер. Бутлодер. Вона в нас створена формально, в мене два файли, але у вас повинен бути від один бутлодер. Потім що робимо? Ми беремо, пишемо fastboot. Fastboot flash boot loader boot loader і пишемо img, це назва цього файла, який він має формат, і пишемо саме назву файла. Натискаємо Enter. Також у нас на планшеті буде відображатися, що ми робимо. І як бачите, вона закінчила фінішет. Тепер що ми робимо? Ми беремо цей файл, прикриваємо і беремо тепер папки ADB, яка у нас є, беремо і запускаємо flash.all. Запускаємо її і чекаємо, поки все відбудеться. Поки все це відбувається, наш планшет може перезагрузитися. Всі файлики грузяться, ви можете подивитися, я не буду прискорювати. І після цього, як у нас все закінчилось, у нас пише rebooting і потім finished. Потім total time, скільки за все пройшло, і press any key to exit. І після цього ми можемо натиснути будь-яку клавішу на комп'ютері, і ми можемо відсоєдинити наш планшет від USB-провода і виключити його. Поки відбувається ребутінг, тобто перезагрузка нашого планшета до звузької версії і встановлення прошивки, яку ми завантажили, це може зайняти від 5 до 15 хвилин. Залежить від планшета і від вашого телефона, в якому у нього встановлений оперативна пам'ять, але все це вам не потрібно, просто почекайте 15-10 хвилин. Поки ваш планшет перезагрузиться або телефон. Я поки його підключу до зарядки, бо в мене він скоро розрядиться. Не хотілося б, щоб він виключився. А ми поки продовжимо зараз і почекаємо, поки він загрузиться. Формально все це ви правильно зробите, якщо будете слідкувати мої інструкції. Ми почекаємо, поки він загрузиться, щоб точно впевнитися, що все відбулося правильно і добре.
І ось мій планшет загрузився, і ми вибираємо мову. Беремо і налаштовуємо наш планшет. Бачите, він загрузився, все як звичайно, беремо і підключаємося до Wi-Fi. Ось таке відбулося обновлення, кому сподобалось, ставимо лайки. Якщо щось не зрозуміло, то запитуйте в коментарях. Також пишіть відео, які ви хотіли б ще побачити, або що у вас не виходить. Беремо і я попробую зняти ці відео. До наступних оглядів, пока-пока, до наступних відео.